Послання 815. Брехня дуже часто з'являється під виглядом добра. 4-6 червня 2013 року Божого, 16:00. Моя ніжно улюблена дочко, як я прагну, щоб у світі помножилася любов, щоб люди щиро любили свого ближнього, як заповідав мій отець, і щоб не було жодних воєн. Війни є результатом браку віри в єдиного правдивого Бога. Вони викликані через страх, ненависть та гордість, і всі вони розпалюються силою сатани. Оскільки щораз більше людей відвертаються від Бога і відкидають необхідність підготовки своїх душ до життя у славній вічності, то в результаті вони впадатимуть у багато помилок. Якщо вони не спроможні бачити правду, то стають схильними вірити в брехню. Брехня дуже часто з'являється під виглядом добра. Вона маскується під доброю справою, законним актом, задоволенням і як альтернатива до того, що є природнє. Зло рідко стає явним, тому що сатана планує свій обман людства в інший спосіб. Він – злий дух, чиї дії можна бачити в словах, поведінці і вчинках слабких душ, насправді є дуже обережний і ніколи не викриває себе. Він буде діяти через бідні душі, яких він заразив, як турботливий, приємний і завжди буде подавати себе під привабливим фасадом. Він буде хитро втягувати людей до здійснення злих вчинків через спокуси, вражаючи їхні найбільш слабкі сторони. Хоч, звичайно, він спокушає через відчуття, проте буде зваблювати також і тих, які шукають правду у своїй вірі. Тоді він, сатана, потягне душі в пастку, де вони приймуть зло як щось добре. І лише на пізнішому етапі вони почуватимуться незручно і тривожно, оскільки відчуватимуть, що щось не так. До того часу в їхніх душах проявиться ненависть і погорда ближніми. Тоді вони будуть вважати, що їхні вчинки, за які вони взялися в ім'я Бога, є на славу Божу, але вони ображатимуть Бога. Коли в ім'я Бога розпочинається війна, то зазвичай не Богові армії світу віддають честь. Коли вони винищують народи і кажуть, що віддають честь Богові, насправді вони віддаляються від Бога і переходять на бік звіра. В даний час звір планує винищення людства у двох напрямках. З одного боку, він винищує життя через аборти, вбивства і війни. З іншого боку, він атакує мою церкву на землі, щоб знищити всі церкви, які величають мене, Ісуса Христа, і мого улюбленого Отця. В ті способи він викрадатиме душі, щоб перешкоджати їм іти за правдою та успадкувати моє царство. Ваш Ісус.